У партії «Слуга народу» планують оскаржити результати виборів у 10 округах. В одному з них переміг нардеп 8-го скликання Верховної Ради Віктор Балога. Відповідні заяви політсили і нардепа опубліковані у Фейсбуці. Зокрема, у партії хочуть перерахунку голосів у Закарпатській області у 69-му окрузі, де, за даними ЦВК, переміг Віктор Балога. У поліцилі стверджують, що там зафіксовано багато порушень і масовий підкуп. У свою чергу Балога заявив, що не проти перерахунку голосів. Нардеп стверджує, що не знає ні про які порушення, які начебто були на його окрузі, і які б могли бути підставою для оскарження результатів через суд. Станом на 18.00 журналісти, члени ОВК та представники обох кандидатів очікують на початок підсумкового засідання ОВК. Журналістам нашого каналу представники кандидата у народні депутати Едгара Токара повідомили, що не згідні з результатами голосування і мають намір позиватися до суду. Далі – пряма мова. Ми виявили низку порушень під час проведення процедури голосування 21 липня. Працюємо над тим, щоб задокументувати кожен із цих фактів, відповідно складаються на даний момент в тому числі відповідні заяви, скарги. Якби сьогодні вони, так як передбачає закон, що сьогодні останній день для подання таких скарг до окружної виборчої комісії, вони будуть сьогодні подані. І вважаємо, що на підставі цих заяв та скарг, а також актів складених, є всі підстави для того, аби провести повторний підрахунок голосів на низці виборчих дільничних виборчих комісій. Відповідно, така заява до окружної виборчої комісії також кандидатом в народні депутати Токарем Едгаром Володимировичем була зареєстрована вчора в окружній виборчій комісії номер 69. Сьогодні на засіданні це питання має розглянути окружна комісія. Відповідно, або вона задовільнить цю заяву, або вона відмовить її задоволення. У випадку відмови в задоволенні ми маємо намір оскаржити таку відмову в судовому порядку. Люди скаржилися на підозрілих осіб біля дільниць. Ну, багато чого. Це все ми бачимо і в Фейсбуці, і люди у нас в містечку невелике між собою обговорюють. Є такі села, де виборців на дільниці проголосувало 1005 людей, а мешканці цього села говорять, що в селі більше, ніж 300-400 людей немає. Далі в цьому же селі спостерігач заявляє, що явка дуже була низька, а в цьому селі показується явка під 80%. Ну, багато моментів. Я хочу одне – чесні, справедливі вибори. І я мріяв, що думав, надіявся, що вони відбудуться чесно. Але чесності не було на виборах.